Это Марк, передашь ей большой-большой привет. Давай, просто держаться. Квітами, привітаннями та усмішками. Так зустріли у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 7 срібного призера Олімпіади в Токіо у греко-римській боротьбі Парвіза Насібова. Чоловік у цьому залі розпочинав свою спортивну кар'єру. Парвіз Насібов говорить, після здобуття олімпійської нагороди працюватиме над собою ще більше. Я об этом раніше не думав, але зараз я розумію, що... Про це я раніше не замислювався, але зараз розумію, що маю велику відповідальність на собі, але буду працювати у два рази більше. Щоб не допускати помилок, щоб хтось міг подумати, що проведе зі мною легкий поєдинок. Тому я гадаю, нехай суперники не розслабляються, буду працювати ще більше. Приємно те, що подарував людям радість, як своїм близьким, так і усій Україні. Мені приходять дуже багато повідомлень на мою адресу, що усі були здивовані, усім було приємно дивитися на мою боротьбу. Я ще в тому інтерв'ю вам казав, коли важка праця винагороджується, удвічі солодше відчувається ця перемога. Так і в моєму випадку, я дуже радий, щасливий, що хоч це не золото, а срібло, і задоволений тим, що маю. Прийшов зустріти борця старший брат Парвіза Махмуд. Чоловік раніше також займався греко-римською боротьбою та спарингувався з Парвізом. Махмуд Насібов говорить, не пропустив жодного поєдинку брата на Олімпіаді в Токіо. Це не передати словами, коротше, одним словом. Це не передати словами. Ми ним пишаємося, він молодець. Ми знали, що він без медалі не повернеться. Ми знали, що якусь медаль він візьме, тому що він старався, важко працював. Привітати Парвіза Насібова зі срібною нагородою Олімпіади прийшов засновник дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 Микола Ворона. Чоловік говорить, слідкує за спортивними досягненнями Парвіза від початку його кар'єри. Борець з 2018 року на змаганнях представляє Запорізьку область. Чемпіони становлять не благодаря, а всупереч, тому що не роблять умови і люди борються, виживають. Я би хотів сказати, це не тому, що склали для них умови, а тому, що вони хотіли вижити, і вони за рахунок сили волі, вони вижили і доказали, що треба робити умови для спортсменів. Умови, побільше залів відкривали, щоб... Умови створювали, побільше залів відкривали, секції якомога більше, щоб наша молодь росла у правильному напрямку. Не у клуби, а у спортивні зали, щоб вони приходили. Олександр Гресь, Василь Фільмо, новини на Суспільному, Миколаїв.